Так, друзі, розпочинається третій випуск по ремонту мого Passat. Ремонт поломок, які виникли вже при користуванні авто, і тих поломок, які я бачив при купівлі авто. Так що в коментарях сильно там не зустрічайте, що я купив якийсь там поганий автомобіль. Автомобіль в роках, автомобіль ваг, в ньому притаманні поломки, які він набуває з роками. Особливо, коли трохи ним автомобілем користуються недобре, тобто запускають. В цьому автомобілі трішки такі поломки є. Ну, маємо, що маємо. На що було, на те й купив. Приємного перегляду. Дивимось третій випуск. Вчора зранку завів автомобіль, троїть. Сьогодні попав до Вані. Зараз питаємо, що там трапилось. Вань, що там? Причина, що не робив другий циліндр в системі зажигання. Значить, перевіряю, тут на всіх є імпульс, на другому немає. Включаюсь кабель-трекером, куди веде цей провід. Провід веде ось до сюди, сюди. Потім він заходить ось до цю лампочку, потім йде сюди по цьому проводі і заходить на цей розйом. На цьому розйомі у нас комутатор. Коммутатор ще той, на ньому Hitachi написано. Старіть його, так? Так, видно. Вещь старинна, ціни немалої. Це він згорів. Тільки вона кінчилась. Він згорів, я думаю, по причині перегріву. Тут термопаста вже суха стала і вона погано йому дала тепло. А воно тут має охлаждатися? Це радіатор, так. Воно воздухом охлаждає. Треба міняти. Ось така історія. Йдемо шукати. Йдемо в магазин, спитаємо, чи є в наявності, скільки коштує цей комутатор. Що? Хто дозволяв відеозйомку? Ярик розрішав відеозйомку. Коротше, є тільки по Мобілетрону. Ні, є там і дорожчий. Такий бюджетний варіант Мобілетрон, але гарантії на нього ніякої немає. Чи буде воно працювати. Ой-ой-ой-ой. Будемо зараз щось думати, що його робити. Прийшов мені комутатор. Сьогодні забрав на новій почті. Ось він з радіатором, з усім. І поставив власник мітки, він беушний. Зараз я його підключу і попробуємо запустити двигун. Пробуй. Коротше, залишив ключі в замку запалення, сів акумулятор повністю. Ставимо на зарядку. Так, встановив, акумулятор заряджається. Думаю, що вже зарядився. А попробуємо запустити. О! Нормальок! Не січать. Все, глушим і перепаковую на місце. Обов'язково витираю стару пасту. І ось яка паста була, бачите, під цим, що я купив. Якась жирна, не знаю, яка вона краща. Ну ось цю білу потрібно витерти стару і накласти нову. Так само тут я це витираю і накладаю нову пасту. Так накладаю гарний слой сюди, по всій площі. Я не знаю, скільки тут має бути, Вані десь немає. Сьогодні він вихідний. Ну, накладу багато, щоб гарно проводило тепло, щоб не було перегріва комутатора.
І, мабуть, помащу його трохи. Отак гарно також намастив сам комутатор. Тепер можна ставити. До речі, напишіть, хто знає, через який термін потрібно міняти цю пасту. Скільки можна на ній їздити. Значить, що, розібрав на даний час ліву сторону. Буду міняти пружини. Буду міняти ось тут салінблок, тому що він порепаний, продавлений. І міняю салінблок в цьому рычагу, так як палець шарова ціла, а салінблок розбитий. Потрібно замінити. Випадають в нього запасні частини. Бачите, він одійшов. І от така пружина. Оця пружина в мене стояла. Ці буду ставити. Купував беушні. Діаметр пружини, яку буду встановлювати, 13,8 мм. Пружина, яка стояла, діаметр, якщо не помиляюся, 16 чи 15 мм. Щось таке. Машина була дуже жорстка. Це видно з 2,5. І відразу вдів два нових ската напередок, щоб зробити розвал, сходження коліс. Резина Тундра Nordway 205х60х16. Мені здається, що вона буде трішки густи, правда? Ну, поїздимо, побачимо. Не буде? Праву сторону я також зібрав, замінив задній рычаг. Все. І не забуваємо обтягувати. Цього я також міняв рычаг, ставив бушного. Салінблоки всі затягуємо на опущеному автомобілі. Настав час ремонту куліси. Значить, нам необхідно зняти. Вона не хоче зніматися. Не хотіла ставитись, а потім не хоче зніматися. Оце отак доверху. Далі відкручуємо гаєчку, цю гаєчку і цю гаєчку. Отак я зняв його. Повністю можна і не знімати. Мені необхідна з нижнього та тяга з болтиком під шестигранник на 6. Потрібно мені її відкрутити. Але перед тим як відкручувати, поставити от там спереді мітку. Хоч приблизно як вона стоїть, в якому положенні. Далі нам необхідно відкрутити цей болтик і зняти колісо з вала коробки. І спробувати дістати її сюди. Думаю, що вийде через пильник. Єсть. Зняв. Поставити її буде там наживити в салоні, я не знаю, чи вийде. Бачите, який вих, яка вироботка. Буду ставити карданчик від ВАЗа. Можливо, трохи скречно, але спробуємо встановити його, як воно буде працювати. Якщо не сподобається, потім замінимо на оригінал чи щось інше. Зараз мені необхідно ось так виставити. Навіть і не так, а по краю ось цього. Мені потрібно поставити цей карданчик. Ось отак. Щоб було чотенько. І відрізаємо ось тут. Значить, виходить, мені потрібно відрізати отут. Дивився в інтернеті, що оця штука з ВАЗа стає чітко на вал. Я і міряв вал, оцей діаметр, він нормальний туди, але воно має ставати ось так. Бачите? А тут у нас тонший діаметр вала і воно люфтить. Халепа. Не стає. Буду пробувати реанімувати старий карданчик. Коротше, таке виходить, що я не хочу знімати таке. Це я розібрав. Тут стояли такі вставочки, вони всі розбиті. Пальчик розбитий. Тут розбито. Мені треба їхати строчно. Як завжди. Треба їхати, треба робити машину. Що зробив? Сюди встановив шланг тимчасово. Буде болт. Зараз його ставлю. Болт плотно сюди заходить. І тут чуть маленький люфточок є, звичайно. Ось так. Воно все буде. Це тимчасово. Тимчасово. Так, ребята, сильно не серчайте. Зламав я це вухо під час спроб реставрації. Все, люфта ніякого немає взагалі.
Там всередині стоїть шланг, болт, законтрагаю, по краях встановив ось тут і тут, щоб воно не люфтило. Отак, вдоль болта резинові прокладки. Все чітко. На якийсь термін хватить, далі буду думати, що краще зробити. Навірно, буду ставити не це. Тут тільки в одну сторону воно грає ось так, а так не грає. Є або жигульовий карданчик із хрестовинкою, або із Шкоди. Знайшов, що є із Шкоди ставлять карданчики. Поки ставимо це. Так, все стоїть, тільки беріть на цю сторону трошки більше, а сюди меншу шляпку обрізав, тому що достає до коробки. А так все чітко, люфта немає. Все. Ну все, друзі, зробив. Люфта немає. Взагалі от такий чуть-чуть люфток. Так трішки є, не знаю, це мабуть десь у коробці. Ну і на яблуці трошки гуляє. А так все чітко. Як кажуть, небо і земля. Отак воно виходить. Не знаю, можливо тільки в мене чи у всіх автомеханіків, у кого є власний автомобіль. Завжди на нього не вистачає часу. Все бігом, якісь перекури, зранку ввечері. Це жесть. Мені це, не, чесно скажучи, не дуже подобається. Люблю, щоб не спіша конкретно все зробити. Так виходить все якось бігом. Ну що, такий ремонт карданчика служить уже більше 3 місяців. Люфти не збільшились. І поки не збільшаться люфти, чіпати я його не буду. А от коли вже там щось мені не сподобається, тоді вже буду ставити карданчик від Шкоди Феліції. Якщо не помиляюся, хтось мені писав в коментарях, що підходить, і в недрах інтернету знаходив, що підходить від Шкоди. Так що так. Дякую, що дивитесь. Оцініть відео вподобайкою. І до зустрічі в нових випусках. Пока.